Росіяни продовжують тероризувати Сумщину. За повідомленням обласної військової адміністрації, вночі та зранку росіяни здійснили 19 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів регіону. Більше про оперативну ситуацію на Сумщині розпитаємо Володимира Артюха, начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Пане Володимире, як нас чути? Не чую я. Як зараз нас чути, скажіть, будь ласка. Я хочу нагадати, що ми намагаємося зв'язатися з Володимиром Артюхом, начальником Сумської обласної військової адміністрації. І вперше за все хочемо дізнатися про оперативну ситуацію, яка зараз в регіоні і в обласному центрі, адже росіяни постійно тероризують регіон, обстрілюючи житлові квартали, обстрілюючи цивільну і не тільки інфраструктуру, для того, щоб нанести більше шкоди регіону. Отже, підказують мені зараз редактори, що з'явився зв'язок з Володимиром Артюхом. Пане Володимире, як нас чути? Зараз вас чую. Це дуже добре. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області станом на тепер? Ну, головна подія, яка зараз відбулася в Сумській області, це черговий терористичний акт з боку агресора. Удар по енергетичному центру, де знаходились 211 людей похилого віку, серед них 87, які потребували допомоги сторонньої. Удар відбувся буквально півтори години тому. Зараз проводяться евакуаційні заходи. Людей вивозять на місця нові місця, де підготували і лікарів, підготували місця, де вони будуть знаходитися, бо вони потребують і психологічної, і медичної допомоги. На цей час, на жаль, загинула одна людина і 9 поранено. Працюють всі служби і ДСНС, поліції, швидка, тобто надається повна допомога цим людям. Пане Володимире, я бачу зараз за вашою спиною розгорнутий штаб для допомоги тим, хто постраждав. Яку допомогу можуть люди там отримати і чи приходять вони по неї? Штаб розгорнутий, діє відповідно до планів, і зараз є і транспорт, є медичний персонал, є психологи, які працюють з людьми, бо це було, як сказав, день, люди або обідали, або відпочивали, і був такі шоковані вони, але завдячуючи організованості, забезпеченості всім необхідним, зараз людям надається допомога. Ви сказали, що кілька людей постраждали. В якому вони стані? Чи є зараз інформація про це? 9 людей знаходяться зараз в тяжкому стані. Вони знаходяться в лікарнях міста Суми. Один, на жаль, в лікарні помер від поранення. Щодо критичної інфраструктури обласного центру, в якому вона стані? Чи відновили воду та електропостачання зараз у місті? Відповідно до ситуації, яка була попередню ніч і позаминулу ніч, ворог бив по об'єктам критичної інфраструктури. Безумовно, напружено працювали системи забезпечення життєдіяльності міста. В цілому, за рахунок джерел живлення, запасних джерел живлення, підтримували відповідно і воду, і енергетику в об'єктах критичної інфраструктури, в лікарнях і об'єктах ЖКХ. Зараз проводяться роботи по енергетичній системі області. Пане Володимире, тероризує ворог і прикордоння. Скажіть, будь ласка, чи триває евакуація з прифронтових регіонів, районів, точніше, яким чином і куди везуть людей? Плани евакуації, вони в дії. Всі заплановані заходи щодо евакуації проводяться. Понад 30 тисяч чоловік сьогодні вже евакуйовано на цей час. З прикордонних і 10, і 20-кілометрових населених пунктів. Вивозять в глибинні райони Сумської області і в інші регіони України.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Чую, як ревуть сирени швидких. Скоріш за все, везуть для того, щоб рятувати людей після цього удару, нищівного удару окупантів по нашому мирному місту. Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися. Гарного і безпечного вам дня. І не тільки вам, і всім. Дякую. Жителям регіону. Нагадаю, це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації.